арт-пікнік Слави Фролової запрошує на Last Summer Days Weekend. З 29 по 31 серпня на вас чекають гарячі та колоритні дні іспанської культури, кулінарний ярмарок, танго та фламенко. Тут усе кідс, усе для дітей та школярів, майстер-класи кулінарної школи «Карта та Потата» з Дашою Малаховою, кіно під відкритим небом, виставки, живий звук на Secret Space та Main Stage, вхід вільний, Київ, ВДНГ. Деталі та розклад на сайті artpiknik.org. Головний медіапартнер – телеканал «Інтер».